Пляшку 200-літнього пива відкопали в Кролевці. При розкопках старої фортеці археологи знайшли старовинну пляшку з-під пива, датовану 1896 роком. Надбита, але ексклюзивна пляшка заводу «Калінкін Санкт-Петербург» коричневого кольору із випуклими надписами та двохголовим орлом тепер має історичну цінність. В інтернеті вартість такої знахідки іде на тисячі гривень. Нагадаємо, на початку листопада в Кролевці почалися розкопки старої фортеці. На сьогодні вже знайдено чимало рідкісних речей.